У вересні жителям Красноармійського району виплачено пенсії на 135 мільйонів гривень. В жовтні ця сума зросте до 150 мільйонів, а все тому, що розмір пенсій підвищився. Перерасчету подлежал минимальный размер пенсии и доплата за сверхнормативный стаж, минимальные пенсионные выплаты, государственная социальная помощь на уход инвалидам войны, повышение ветеранам войны, повышение жертвам нацистских преследований, пенсии за особые заслуги перед Украиной. Отож, мінімальна пенсія в Україні зараз становить 1074 гривні. Для усіх інших виплати зросли на суму від кількох десятків до сотень гривень. Перерахунок проведено як працюючим, так і непрацюючим пенсіонерам. Особливо відчутний він для тих, у кого понаднормовий стаж. Доплата за сверхнормативный стаж. Если 1% составлял 9 гривен 49 копеек, сейчас он составляет 10 гривен 74 копейки. Это максимальный. Доплата за сверхнормативный стаж идет от основного размера пенсии, но не выше минимально установленного размера пенсии. То есть здесь уже, конечно, люди ощутят повышение именно за доплату за сверхнормативный стаж. Понад нормовим стажем вважається кожен повний рік, понад 35 років роботи для чоловіків та 30 для жінок. Сьогодні люди активно звертаються до пенсійного фонду за роз'ясненнями, наскільки підвищиться пенсія. Та найбільше їх дивує, чому підвищення анонсували з вересня, але й досі його немає. Ми чекали в сентябрі підвищення, говорять, в октябрі буде підвищення, ну, чекаємо, чекаємо. Насправді ж перерахунок не потребує додаткових звернень. Його здійснюють автоматично. Відповідні нарахування вже є в базі. В октябрі пенсія буде виплачена в нових розмірах і, відповідно, буде проведена доплата за сентябрь місяць. Ця доплата буде проведена в ті дати виплати, які встановлені пенсіонерам. То есть то, что положено за сентябрь, пенсионер получит вместе уже с октябрьской пенсией. А с ноября пенсия будет выплачиваться уже в новых пересчитанных размерах. Сьогодні в Красноармійському районі мешкає майже 67 тисяч пенсіонерів. Розмір середньої пенсії становить 2144 гривні. Більша частина цих людей до 25 жовтня отримають виплати у нових розмірах.